Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дякую тобі, Ісусе, за цю людину, яка зараз переглядає відео. І прошу тебе, обдаруй її всіма ласками, наповни її серце твоєю безмежною любов'ю, миром. Даруй їй радість у щоденному житті. Підтримай її, допоможи її, провадь її. Особливо прошу тебе, підтримай, збережи, захисти життя наших захисників, благослови їх і даруй їм силу. Ісусе, дякуємо тобі за все, що ми маємо сьогодні. І просимо тебе, будь з нами. Амінь. Поширте це відео.